Ситуація по навколо діяльності міської ради – це питання секретаря. Минула сесія 35-та, да? Здається? Да, позачергова. Да, позачергова пройшла. Буквально за лічені хвилини. Але як потім з'ясувався з вашого посту, причина такої легкості голосування, домовленість, що ви на 36-й сесії поставите питання про вибори секретаря. Поділіться, яка зараз ситуація? Я не дуже активний дописувач у соціальних мережах, але я думаю, що я скоро зміню цю думку. Я буду коментувати, буду виставляти часто пости, тому що я зрозумів, що це один з методів спілкування з громадою. Мій пост був тільки виключений з-за того, коли після нашої сесії, мої опоненти, можна сказати, опозиція, виставила пост, що які вони герої. От як вони мужньо прийшли і підняли руки за нашу поліклініку, за військові питання, за гранулятор, за виділення 10 мільйонів на тепловізори, квадрокоптери. І от вони стали героями. І тому пост був тільки за цього показати їхнє лице. Що вони прийшли тільки із-за цього, що у слідуючій сесії 9 числа при домовленості з обласним депутатом і паном Борисенком більше депутатів тут не було. Було домовлено, що питання секретаря буде на черговій сесії. Ці люди шантажують громаду. І, можливо, вам дійсно було варто звернутися перед цим своїм постом до громади і сказати, що люди добрі, от ми виносимо ті питання, без яких громада жити не може. А мені назустріч говорять, що ми навіть за найпотрібніші питання будемо голосувати тільки тоді, коли ви поставите наше питання, яке точно є не самим головним для розвитку громади. Можливо, треба було звернутися перед цим до громади. Відкрию вам таємницю, їм байдуже. Думка громади. На жаль, я не можу надати вам відео, тому що це буде трошки некоректно. В цьому кабінеті, от ми з вами навіть знаходимося, тут здійснюється, крім Петра Михайловича, здійснюється відеозйомка. Вон камера знаходиться. І коли проводились переговори, все там було просто розумієте, Віктор Іванович, я думаю, що от такими чесними, по суті діла, ви виносите дійсно питання, які хвилюють громаду. І громада точно зацікавлена в лікарні, зацікавлена в тій самій, проголосували там за ці пілети і таке інше. Але це цікаво всім. Мені говорять, прийдемо тоді, коли ти виставиш питання секретаря. Можливо, так воно і вийшло. От з тими питаннями ми виходили тиждень назад. Що вони не з'явилося. Ті самі питання. Якби голова звернувся і сказав, ось люди добрі, прийдуть чи не прийдуть? Їм говорили, якщо ми говоримо за партію «Слуг народ», фракцію, було домовлено з народним депутатом, що ці депутати з'являться. Але вони проігнорували і прохання народного депутата пана Устенка. Було домовлено із головою партії «Сила і честь» паном Барановим. Але вони проігнорували і прохання пана Баранова. Вони проігнорували всіх, кого тільки можна. Так, це не були жителі нашої громади, але це були керівники їхніх партій, які дали мені слово, що їхні депутати прийдуть. Але вони жоден не з'явився. А тільки з'явились після того, коли ми з Володимиром Івановичем і з паном обласним депутатом домовилися про... Тобто ви змушений був піти на їхню послугу, не на послугу, на їхню умову, для того, щоб взагалі відбулася сесія. Щоб відбулася сесія і щоб ці питання не стали, треба ж ставити громадські інтереси. Тому що цей проєкт, він важливий для громади. Коли обласний депутат тут знаходиться і говорить, що в період війни він не потрібно цього робити. Тоді треба ці записи показувати людям, я думаю. Всьому свій час.
є якась домовленість по певній кандидатурі по секретарю між депутатським корпусом і вами? Загалом. кажу. Взагалом, я не відкрию таємниці, що посадити за стіл переговорів групу Лохвичина там і групу цю, що 12 депутатів, ну дуже складно. Дуже складно. От група 12 готова працювати без секретаря, бо їх, як можна сказати, якщо з 12, то там 10 може працювати секретарем на сьогодні. І Тетяна Васильівна, вона на сьогодні в апеляційному суді, можливо, завтра відбудеться суд, і суд встановить її на роботі. Але я вірю, що через місяць ми з вами зустрінемося знову. Я думаю, що відбудуться ті речі, що у нашій громаді наступить лад і спокій. Я почула виступ одного із, як ви говорите, переможця, який вийшов з зверненням до людей і сказав, так само буде звертатися, як і ви до людей. І він сказав, так 400 ж мільйонів на кону. І я зрозуміла одне єдине, що, мабуть, не в секретарі навіть справа. А справа, мабуть, в тому, що ці 400 мільйонів на кону. І от їх, мабуть, хочеться ділити, але не так, щоб всі знали і бачили, а їх якось хочеться ділити через секретаря, ще через когось. І може з цим питання воно таке гостре? Давайте так ми говоримо. Хто такий робота секретаря? Робота секретаря – це функціонер, який відповідальність, перш за все, за проведення сесій, за згуртованість депутатів і спілкування із ЗМІ. Оце робота секретаря. Їм було запропоновано групі 14 показати себе в роботі в якості третього заступника. Їхня була відповідь: ви з нас смієтеся? Вони відмовилися попрацювати, показати свою роботу, як вони вміють. Тому що заступники, вони працюють. От ми з вами тут говоримо, а вони займаються зараз завершенням проектування лікарні, тому що кожний день там вносяться зміни. При останній розмові з міністерством, який веде наш проект, вони поставили вимогу включити все нове обладнання, рентгенапарати, лабораторії, мамограф буде, все буде у нас, у цій поліклініці. УЗД нові апарати, мебель, стільці. Тобто все повинно бути найсучасніше. І це все фінансує Європа. Ми тільки з нашим бюджетом оплачуємо податки. Не буде Європа платити ПДВ нам, державу. Це зрозуміло. Тобто ми за місцевий бюджет беремо тільки податок. Це складає 20% від загальної вартості. Тобто участь нашої громади – це 20% в цій сумі, і це податки від... Виходимо десь, порядка буде 14 мільйонів наші, виходимо десь на проєкт, буде десь мільйонів 70 з обладнанням з усім. Дозволила нам держава другу школу, у нас знаходиться державного бюджету порядка 8 мільйонів, почати проводити роботи по термомодернізації другої школи. Це проєкт застарілий, ще 2019 року. Кошти надійшли, але роботи не почалися в зв'язку з військовими діями. А скажіть, будь ласка, таке запитання. Навколо, як би сказати, делікатно, такого... Що делікатно? Говоріть так, як є. Скандального такого. Вінниця вас звинувачує, що ви закупили генератор за надто дорого. Я думав, це буде питання там на закуску. Давайте вернемося ми у грудень 2022 року. Що відбувалося? Сьогодні вже не так відбувається і бомбардування нашої держави. Змінилася трошки система ПВО, я вірю, в наші Збройні Сили України, тому що збивають набагато більше. І постало питання, якщо підніметься 30 градусів морозу, що буде з нашими школами, що з нашими буде дитячими садочками, що з нашими буде свердловинами, як надавати людям воду. І це було піднято питання ще в серпні місяці. Почали проводити торги. Прозоро. Торги
Проводили 3 рази, на торги до нас ніхто не йде. Тому що це бюджет. Але тоді вийшла постанова, що для пунктів незламності, для критичної інфраструктури і для сховищ можна закупляти генератори Прозоро. без торгів. Тобто беремо 2-3 учасника, ціну і хто зможе поставити. Складно було знайти, тому що є такі компанії, як Епіцентр. Цим займався перший заступник в мене. Є компанія Епіцентр. Там є його знайомі. Ми питали, просили в них, продайте нам генератор. Продамо. Якийсь определений, тільки за налічку. Дзвонили на Мотоблок. Це така компанія, яка займається також, велика компанія, інтернет-магазин, там багато таких всіх. Але також вони сказали за налічку. Або дзвонили, ви нам перераховуйте, а в кінці січня, або можливо в лютому, ми вам підпишемо договір зберігання, ми вам поставимо. На це зрозуміло, що йти не можна, бо це вже злочин. І було прийнято рішення закупити по тих цінах, які існували на той час. І стоїть він на 5 грудня 200 тисяч гривень, це із їхнього іздеївського сайту, то він сьогодні стоїть 135 десь отак. Да. І от скажіть, що було робити? Іти на риск? Мається в виду те, що я пішов. От мене ще звинувачують, що я заробив 2,5 мільйони. А про яку суму мова? За скільки ви купили генератор? Ні, там вже було закуплено 10 генераторів, ось 10 генераторів по 128, це ми закупили. Там вже закупляли, у нас відділ освіти ще закупляв, але вони там частину там, тому що в одній компанії не можна було їх купити. Та їх фізично не було тоді? Так, їх просто фізично не було. Ми закупили тільки, ось, навіть ціни, будь ласка, ось, це ті, що нам От приходили вони по гуманітарки, я звертався до компанії, от природні ресурси передало 3 генератора. От вони, один генератор 86 тисяч, 5,5 кВт, 5,5 кВт, однофазний. Значить, ми брали трьохфазні 7,5 кВт, по-моєму, 127 тисяч. В мене тоді, по правді сказати, не було вибору. Але дай Бог, вибачте, вдарили морози, і наші вороги зробили так, що в нас не буде світла. Я б зробив би, якби задали питання, а ти так би зробив? Так само. От у мене, я постійно, в суботу мене завтра не виходить їхати на фронт, завтра женуть машину і везуть Starlink. От цікава тут ситуація. В грудні місяці ми купляли хлопцям Starlink по 40 тисяч. Один. Учора Костя Голінко повіз, я думаю, ви також слідкуєте, за 35 він узятий. А завтра їде, уже везе Прядка, Володимир Семенович, везе за 22 купив. І якщо можна було б написати, допустим, сфотографувати ціну, по чому час, і купили Starlink, можна сфотографувати, по чому Радько взяв, за 40, і ще 22 сказати, і на війні краде 18 тисяч, можна. Звинуватити можна, можна зманіпулювати, Вони вам просто намалювали цю цифру? От поясніть людям, як це, що вони хотіли цим сказати? Взяли ціни, які існують на сьогодні, і ціни, які були. От вони поставили різницю, ще плюс додали, звели ще туди, мені додали і комунальне підприємство, всіх у купу, і намалювали мені 2,5 мільйона. Що саме хочу сказати, мені саме більше в цій ситуації, це низько. І вперше появилося в цьому дописі, хто розуміє в мережах, хто в комп'ютері. Володимира Рязанова. Появилося у першого дана статтєчка. І пішло воно потім, вся група 14, і сторінки Рязанова почала їх перепущувати. Це низько. Будучи головою адміністрації, займатися фейками,
Маючи телефон голови, запитати і спитати, що то було, і розумієте в цьому, і займатися, я говорю, розповсюдженням всякої нісенітниці, ну, для мене це рівень розуму. І на який рівень вони опустилися, ну, навіть цим постом, постом про віллу Врадька. Ви бачили віллу Врадька? І знята із огорода сусіда. Лазити по огородам, знімати, запускати коптер із другої сторони річки. Та приїдьте до мене, зайдіть до мене, я вам покажу. Сьогодні от Вінниця вже немає посту, десь уже дійсно. Уже немає. Тому що, знаєте чого? Тому що я, чесно, завчора Фейсбук не дивився. Вечором приїхали друзі, то в коментарях... Нема коментарів, їх лайків немає. Якщо Да. ви подивитеся... І вони ці побачили, постами, що це люди вже не на це підняли, клюють. не клюнули на це, вони просто його видалили. Але це так низько, будучи, я говорю, що перша публікація появилася Володимира Рязанова, який не є активним дописувачем. І потім з його сторінки вся група 14 почала перепощувати. Гінденко там, Литвиненко та бідна 10 разів перепостив. А от питання про те, ті люди, які вже пішли, які мають поранення і які повернулися в громаду, от маючи поранення. Скільки таких людей вже в громаді і як громада намагається їх соціалізувати? Поранення вони не лікують у нас, хлопці. Ну ті, які комісували їх уже зовсім. Сьогодні є ще немає таких. Ще таких немає. Угу. Давайте я сьогодні матиму, ну я таким, ну за таких ще не чув. Завтра в мене в 10 годин буде зустріч тут на роботі. Всі я збираю підприємства, тому що ми повинні бути готові до оборони. Завтра це буде субота, ми збираємося. Я задам питання в воєнкомат, центру комплектування, щоб цих хлопців ми будемо брати чи опіку над ними. Ну, потрібна їм допомога, щоб вони стали до мирного життя. Ну, я з вами згідний. Ми цю війну вже, напевно, і наші діти вже не забудуть. Щоб хлопці могли змогу проходити реабілітацію, тому що у нас сьогодні з Лохвицького району вже відправлено близько 750 чоловік. Вони до нас приїдуть. І приїдуть з пораненнями. От саме про це я ж і говорю, що Да, зараз треба думати про те, і ми куди, як ми будемо їх соціалізувати, куди брати на роботу. Да, куди брати на роботу і що робити з цим. Тому що вони приїдуть, давайте так, вони те, що вони бачать, я спілкуюся з багатьма військовими, то щоб ми їм допомогли адаптуватися в цьому житті. Я з вами згідний на 100%. Тема, що цікавить по лікарні, слава Богу, питання зрушилося. По поліклініки мається на увазі. По клінічному відділенні міської лікарні. Я думаю, що на слідуючому тижні, до кінця тижня, ми вже закінчимо проєктні роботи, тому що вимоги Європи дуже до його прискіпливі. Вони їх обов'язково, якщо ви знаєте, в європейських лікарнях, то там дуже вимоги до інклюзії. Тобто для людей із потребами. Да. І там змінили, там повинен буде навіть у нас, що в нашій лікарні планується на сьогодні в проєкті ліфт, який буде по зовнішній стіні, щоб можна було пацієнта, він мав змогу потрапити до кожного лікаря на будь-якому поверсі. Питання стосовно укриттів у школах, щоб навчальний процес якомога більше відбувався в режимі офлайн. В нас всі школи сьогодні працюють онлайн. Всі школи працюють. Не всі класи, можливо, то це є. Якщо взяти в нас проблеми, де можливо було зробити, і де бажання було директора. Це залежить від керівника закладу. Якщо директор закладу зумів зробити укриття, це може бути на вулиці, це може бути будь-де. І запустити процес хоча б, щоб, можливо, не кожний день, але хоч двічі-тричі в тиждень, щоб і онлайн, і було, і дитина приходила у школу, це все зроблено.
Сьогодні не зроблено тільки в одній школі. Це село Васильки. Тому що там зовсім все відсутнє, що тільки можна придумати. Значить, там школа, садочок і сільська рада знаходяться в одному приміщенні. Значить, у садочку 20 діток, у школі 45, 45-48. Так. Да, от повірте мені, скільки того села, і там ще 2 класи немає, тому що немає наповненості. Якщо немає 5 учнів у класі, то ми їх у гімназію забираємо. Там возить автобус і старший він возить. Якщо немає можливості або бажання є у гімназії, вони їдуть в гімназію. Ми трошечки збурили людей, коли сказали, що в лікарні є побори минулого разу, і лікарі вийшли на зв'язок, і пацієнти продовжують спілкуватися. І от в цьому зв'язку я хочу просто запитати вас. На сьогоднішній день міська рада є засновником цієї лікарні. Так. Наскільки на сьогодні міська рада уже відчула себе відповідальним засновником, що я маю на увазі? Що вона визначила чітко, не орган, а якийсь там орган чи людину, вашого заступника якого-небудь, який відповідає взаємодію цих всіх лікарських ланок, який вирішує якісь конфліктні ситуації, конфліктні проблеми, який зрештою слідкує від громади за тим, як витрачаються кошти. Кошти, які дає громада, і ті кошти, які платить НСЗУ цим лікарням. Наскільки все це на сьогоднішній день уже контролюється, і наскільки громада стала відповідальним засновником? Правильно ви говорите, контролю за використанням коштів нашими комунальними закладами, щоб здійснював один заступник, такого нема, тому що на сьогодні 3-й заступник, який повинен керувати цими закладами, він поки відсутній. Кожний місяць заклади носять мені звіт по використанню коштів. Це первинна медична ланка і вторинна медична ланка. Я на сьогодні контролюю це поки сам. Після нашої зустрічі, та, що відбувалося, і після мого інтерв'ю, дійсно був у нас такий невгодування і головного лікаря. Я попросив зустріч сьогодні з лікарями, сьогодні вона відбудеться у 2 години. Я хочу донести лікарям, що вони стали підприємством вже 2 роки назад, а не бюджетною установою. Сьогодні ми допомагаємо всім, чим можемо. Купляємо обладнання, те, що ми говорили, проводимо ремонт. Все робити ми повинні для того, щоб вони навчилися як підприємство. Да, вони не прибуткове підприємство, а для себе вони повинні заробити. Щоб нас там сприймали так само, як ми їдемо у приватну клініку. Вони відносяться до нас повинні одинаково. Тому що ми для них клієнт. А вони нам надають медичні послуги. А за ці медичні послуги платить держава вам. Так ви надайте мені, а з держави гроші чиї? Наші з вами. Податки. То будьте добрі, надайте мені якісну послугу. І це хочу сьогодні на цій зустрічі донести. Коли кажуть, що дуже погана була реформа, то я вам скажу так, реформа писалася людьми з менталітетом західним, так, а виконується з менталітетом ще нас, радянських людей. І, можливо, тут воно десь і скрить. Але ж ми самі повинні змінити. Змінитись повинні лікарі. Так, і ми пацієнти повинні ставати відповідальними і знати свої права. Сьогодні вже наша громада спрямувала на нашу заклад охорони здоров'я, ви вдумайтесь тільки, 34 мільйони. Це з початку року? Так, на 2023 рік. 34 мільйона без капітальних вкладень. І що це? На що ці гроші пішли? Це опалення, це заробітна плата, це доплати лікарям, компенсація житла, це все. А скільки взагалі програма на рік передбачає допомоги громади лікарні? Наша громада 3-4 мільйона, значить, заводська громада дуже погано бере участь. Оце
3 мільйона, вона 2,5 мільйона. І свої. то їм дуже-дуже складно, тому що у них є проблема з бюджетом. І у нас ще Сенчанська громада, вона надала 7 мільйонів, це ми вже 34 місяці, 7, 41 уже мільйон, і завод 43 мільйона вже. Тобто це І те, ще що надали, недостатньо. Чи це от, ну, все ж фінансується На протязі в межах- року. протягом року, Ні, це 43 звісно. мільйони. Так, уже ми спланували. Крім Але там, вибачте, в цьому 43 мільйони ми повинні працювати, щоб вони могли змогу, це буду доносити, заробляти кошти. Там 14 мільйонів стоїть система опалення. Я вважаю, що це дуже для опалення багато, для 10 тисяч квадратів. Там треба думати, що робити. Тому що попередні позатягували, вибачте, київські структури, які опалюють дровами з отакими тарифами. А щоб його змінити дуже складно. Ну, це питання відповідального власника. То ми повинні думати над цим. Обов'язково. Звичайно. Тому що це кошти виходять із нашого бюджету. Ці кошти можна було б спрямувати там на покращення, чи купити обладнання за 4 місяці там, чи за 6 місяців опалення ми можемо щось купити. Хоча тут уже обладнання в Лохвиці, ну нормально, дуже. От сьогодні почали по суботах виконують роботи, операції. Лапароскопія, я знаю, це Лапароскопія, лікар, да. знаний наш лікар. Придбали за 6,5 мільйонів гривень даний апарат. Я знаю, що він його навіть сам монтував. І Він сам його монтував, він приїжджає Треба нам сюди і він, подякувати цій людині. да, Це- і він навчає наших лікарів виконувати операції на даній стійки. Тому що хірургам не так, що як нам диплом дали, і ти вже хірург. Ні. Хірургом треба стати. Це людина волонтер, і це велика Да, його удача. взяли на сьогодні Да. на 0,25, тому що він повинен працювати в нашому тому що Звичайно, в операції. да, він в операційну заходить. То от таким людям ми дякуємо. Ну давайте будемо говорити. Якщо наші лікарі навчаться виконувати дані операції, це буде супер. От уже черга стоїть. Я говорю, аби виходити з Віктором Васильовичем на інші райони. Говорить, Чорнухи пішли, каже, і скоро, якщо піде, Слава, добре ім'я, то буде все добре. Будуть люди йти до нас лікуватися, отримуватимуть допомогу і будуть кошти з НСЗУ. І не потрібно буде, щоб зробити ту операцію, їхати в Полтаву. Дуже складно бюджету купити квартиру. Ну, дуже складно. Будинок чи квартиру це купити. Оренда. Потім ми оренда є. Ні. Оренда є. Ми пропонуємо інші речі. Лікар є домовленість з банком, із Ощадбанком. Він бере в банки кредит, ми погашаємо через його бухгалтерію, допомагаємо гасити повністю кредит. Це вся історія. І йому цікаво працювати. І йому цікаво працювати, тому що він через 5-7 років стане власником будинку, який він вибере, а не той, який я нав'яжу, або квартира. Ми останню з вами завершили тим, що ви пообіцяв мені з'ясувати долю нашої релігійної будівлі. А зараз ця релігійна будівля ще і виплила в зв'язку з тим, що ви, мабуть, бачили, є роз'яснення вже органу нашого Кабміну про те, що дійсно церква, українська церква, яка себе називає УПЦ, вона є підпорядкованою російській церкві. Це вже офіційний висновок, і ми до цього мусимо тільки так і ставитися, очікуючи, як далі держава буде на них реагувати. Так що кому належить сьогодні будівля нашої Благовіщенської церкви? В Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно дане приміщення не зареєстровано. Не зареєстровано. Але воно зареєстровано за громадською організацією УПЦ. Сьогодні є документи в БТІ в Лубнах. Якось так вийшло, що по Держгеокадастру, а туди доступ має кожна людина. Кожна Ти людина. реєструєшся через Приват24, і от я витягла такий доступ, який вказує, що ця будівля громадська знаходиться на землі, яка Належить. по реєстру Держгеокадастру знаходиться в приватній власності. В приватній власності. Земля в приватній власності. Земля в приватній власності.
Цікаво. І це мене настільки зацікавило. Я вам покажу цей витяг, я його У зробила. нас є доступ, я зроблю. Будь ласка, зробіть, тому що Ні, у нас яким доступ є. чином могла опинитися земля під А на громадською кого будівлею? зареєстрована? Ні Чи- на кого, немає ніяких даних, інформація відсутня. Ну, в нас інформація є відсутня. дані, в нас є доступ до кадастра, ми Де ви знайдемо знаєте? і власника, Я і... вас дуже попрошу Добре. на наступну На наступну зустріч. Якщо таке відбулося, то тоді це я вважаю взагалі тут кримінальна справа, тому що земля під громадською забудівлею в приватній власності, це вже трохи за межами. У мене була зустріч у місті Миргорода із обласним депутатом. Я вже буду говорити відверто. Досить оцих совдеповських десь подколених. Не оцих. треба. Не потрібно. Ні. Ну там вимагають, секретар, і рада буде отака, потім ще краще, 4 роки. Тільки секретар Шамрицький або там Рязанов, або Шамрицький, Рязанов, да. Або той. Це мені обласний депутат пропонує. По довірі. Та вони ж до довіри ні. від відношення не мають. Кажу, так а ви не можете, я вам включу камеру у сесійній залі, ви не можете це людям сказати, що ми не прийдемо на сесію, поки ти не поставиш або того секретарю. Ви думаєте, він згодився? Ні. Чому ні? А чому ти не можеш людям це сказати? А чому? А що тут такого? Тому що вони вирішують, Немає слів. да. Попросив одне, що давайте попрацюємо на громаду, давайте приймемо в лікарню, давайте допоможемо військовим. Давайте. Що не так? Давайте разом сідати. Давайте отут сідати, говорити будемо. В чому проблема? Да. Емоційно, але правильно. Дякую.